Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Невдачі волейболістів ШВСМ «Сумдиу» у матчах чемпіонату України проти Вінницького «Серця Поділля». Виступи наших біатлоністок на етапах розіграшу Кубка світу і Кубка Міжнародного союзу біатлоністів. Фестиваль «Молодь за здоровий спосіб життя», змагання з жимолижечі на кубок директора навчально-наукового інституту фізичної культури педуніверситету. Події на футзальних майданчиках за участі команд Сумщини. От про що і не лише про це піде мова у заключному випуску програми «Спорт-ревю» у 2018 році, яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного правління молоді спорту. Зможуть чи не зможуть волейболісти ШВСМ «Сумдиу» зробити подарунок своєму наставнику Володимиру Бабкову до дня його народження, бодай у одному з двох матчів 9-го туру чемпіонату України проти другої команди національного чемпіонату Вінницького «Серця Поділля». От, власне, над чим замислювалися уболівальники нашої команди, що зібралися підтримати сумчан у зустрічах з віце-лідером Суперліги. Втім, 25-очкова різниця у турнірному активі команд давала однозначну відповідь на це майже гамлетівське запитання. Стартовий сет п'ятничного матчу не раз дарував надію сумчанам, які упродовж усієї партії тримали у напрузі своїх суперників. А от під кінець не вистачило чи то класу, чи то фарту, і рахувати здобуті очки господарі завершили на межі тайбрейку, поступившись 23-25. Далі гірше. У другому сеті вінничани не відчули гідного спротиву, вигравши партію 25-15. Не набагато результативніше сумчани зіграли у третьому сеті, який і став заключним у першому матчі туру – 25-19 на користь «Серця Поділля». Наступного дня ні про яке турнірне очко за прояв бійцівських якостей мова не йшла. Вінничани контролювали перебіг подій на майданчику, методично нарощуючи свою перевагу. 25-21 у першій партії, 25-20 у другій і трішечки гірше у третьому мікроматчі, після якого гравці двох команд потискали руки один одному, дякуючи за гру. У цьому турі львівський парком «Кажани» двічі всуху переграв хмельницького «Новатора». Збірна Харківщини «Юракадемія» змушена була подарувати очко фавориту з Лубнів 3-2 і 3-0. Те ж саме трапилося у матчах МХП Вінниці з чернігівським «Буревісником» ШВСМ 3-1 і 3-2. З 12 очками ШВСМ «Сумдиу» посідає шосте місце в турнірній таблиці Суперліги і суперником сумчан у домашніх матчах 10-го туру 18-19 січня буде МХП Вінниця. Цими днями чеське «Нове місто» приймало змагання третього етапу розіграшу Кубка світу з біатлону. На жаль, українки, серед яких і наші землячки, фінішували далеко від медальної зони. Олімпійська чемпіонка Сочі у естафеті Вікторія Семеренко на сьомому місці у спринтерській гонці, і це кращий результат серед українок. Її сестра Валентина таку ж позицію підсумкового протоколу посіла у персьюті. Кращі результати уродженки обласного центру Анастасії Міркушиної – 14-те місце у спринті і 22-те у персьюті. Наступний четвертий етап кубкових змагань біатлоністів 10-13 січня вже 2019 року прийматиме німецький Оберхоф. Там чоловіки і жінки змагатимуться у спринті, гонці переслідування і класичних естафетах. Ну а тим часом студентка Інституту фізичної культури педагогічного університету Юлія Жоровоко в австрійському курортному містечку Обертілах виступала на змаганнях чергового етапу розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів. У суперспринті цей вид програми вперше відбувся на подібних змаганнях. Вона навіть мала шанси зачепитися за нагороду, але у підсумку лишилася восьмою. А у індивідуальній гонці з одним промахом у стійці фінішувала шостою, відставши від переможниці, француженці Каролін Коломбо, трохи більше, аніж на пів хвилини. Зимовий варіант проведення фестивалю «Молодь за здоровий спосіб життя» зібрав у спортивній залі Навчально-наукового інституту фізичної культури ледь не 70 дітлахів віком від 6 і до 13 років. Тут і родини переселенців, і багатодітні родини, ті, хто займається вільною боротьбою і сумо у відділеннях двох обласних федерацій. Крім того, вихованці секції з боротьби самбо і дзюдо, та й просто мешканці Роменського мікрорайону, що побажали поборотися за нагороди і призи від обласного управління молоді та спорту і численних спонсорів. Турнір з боротьби сумо зібрав на дохьо учасників, розподілених на три вікові групи, що визначали переможців і призерів за коловою системою. Поєдинки доволі швидкоплинні, правила цілком прийнятні і зрозумілі навіть для початківців. Виштовхнути суперника за межі кола чи змусити його торкнутися дохьо третьою точкою опору.
Відзначу, що перемоги у окремих категоріях не завжди здобували юні атлети, що вже певний час займаються тим чи іншим видом боротьби. Знаходилися ті, хто саме цими змаганнями почне відлік своїм успіхам у спорті. Хотів би відзначити 13-річного Ярослава Літовцева, який вже має другий спортивний розряд з боротьби дзюдо. У ваговій категорії 75 кілограмів він без шансів для свого суперника Антона Гетьмана здобув перемогу, не доклавши для цього надзусиль. А 7-річна Валерія Шульженко, яка у ваговій категорії 30 кілограмів змагалася з 10 хлопчиками-однолітками, наочно продемонструвала користь від занять акробатикою і дзюдо, ставши у підсумку переможницею фестивалю. І не раз, а двічі, бо виграла вона і змагання з мас-реслінгу – виду спорту, який набуває все більшої популярності серед молоді і не потребує коштовного обладнання і великих приміщень для занять і проведення змагань. До речі, переможний дубль після завершення змагань з мас-реслінгу святкував і Ростислав Літовцев, не залишивши своєму конкуренту жодного шансу на успіх. Звичайно ж, без заохочувальної атрибутики не залишився жоден з учасників фестивалю «Молодь за здоровий спосіб життя». Організатори відзначили переможців і призерів, і немає жодного сумніву у тому, що їхні прізвища найближчим часом ми почуємо серед лауреатів престижних всеукраїнських і міжнародних змагань. Минулої суботи у оновленій тренажерній залі Інституту фізичної культури педагогічного університету відбувся розіграш Кубка директора з жиму лежачі. 200 тисяч міністерських коштів на капітальний ремонт даху над цим приміщенням, оновлення інтер'єру завдяки зусиллям керівників інституту і університету, спонсорська допомога від депутата обласної ради Ігоря Перепеки і його брата Юрія, депутата Сумської міської ради, призи від відділення НОК України в Сумській області. І от вам спортивне свято для дужих і амбіційних атлетів. Відзначу результати тих, хто входить до складу збірної Сумщини і вже має певні спортивні звання, титули і успіхи на всеукраїнських змаганнях. Студент сумського інфізкульту, кандидат у майстри Олексій Воронцов змагався серед юніорів у ваговій категорії 66 кілограмів. У першій спробі підкорив 140, у другій додав до цього результату 7,5 кілограмів, а заключна спроба вижати 152,500 успіхом, на жаль, не увінчалася. У цій же вазі серед дорослих виступав неодноразовий чемпіон України, випускник Інституту фізичної культури Денис Швидко. 160, 167,500 і нарешті 170 кілограмів його переможна серія, яка вивела його на першу позицію підсумкового протоколу. Денис Коржов ще не досяг юніорського віку. Перспективний юнак, студент Інституту фізичної культури, тим не менш продемонстрував тактичну грамотність, виступаючи серед атлетів категорії 93 кілограми. 140 у першому підході, 142,500 у другому і нарешті 145 кілограмів – це його переможний результат на цих змаганнях. Майстер спорту, чемпіон України Владислав Бордун змагався серед юніорів у ваговій категорії 105 кілограмів. Показавши у першій спробі 180, він у другому підході зафіксував 195, а от додати до цього результату ще десяточку вихованцю заслуженого тренера України Андрія Красілова не вдалося. Принаймні, на цих змаганнях. Кубок України з армспорту розіграли у Південній Пальмірі, і серед переможців і призерів є наші земляки. Сумчанин Богдан Клименко у категорії 70 кілограмів посів третє місце у змаганнях лівою рукою і не дотяг до бронзи у змаганнях правою, лишившись четвертим. Романчанин Роман Кібенко у вазі 60 кілограмів з двома срібними нагородами, а його земляк Євген Вакула у категорії 65 кілограмів став срібним і бронзовим призером кубкового турніру. Серед атлетів з вадами опорно-рухового апарату студент педуніверситету Сергій Семаренко став чемпіоном і здобув срібло, а у Володимира Касьяненка – дві срібні медалі. Кілька наших земляків відзначилися в Києві на всеукраїнських юнацьких змаганнях легкоатлетів, присвячених пам'яті заслуженого тренера України Сергія Опирайла. Так білопільчанин Віталій Опанасенко виграв змагання зі штовхання 5-кілограмового ядра 14 метрів 82 сантиметри. Євген Швець з обласної ДЮ США системи освіти з новим рекордом Сумщини став бронзовим призером у бігові на 60 метрів з бар'єрами 8,61. Романчанин Олександр Грінь посів третє місце у бігові на 200 метрів 23,53 і показав
П'ятий результат на дистанції 60 метрів 7,23 секунди. Його земляк Гліб Воблий став п'ятим у бігові на 400 метрів 52,83, а конотопчанка Лариса Голубовська таке ж місце підсумкового протоколу посіла з результатом 11 метрів 20 сантиметрів у потрійному стрибку. Традиційний передноворічний напівмарафон «Полтавська зима» відбувся за вельми складних погодних умов, сніг з дощем. Тим не менш, дистанцію подолало ледь не 300 чоловіків і жінок, як українців, так і гостей з Азербайджану і Грузії. Сумчанин Валерій Буян виграв забіг на 5 кілометрів серед аматорів – 17 хвилин 38 секунд. Студент Інституту фізкультури педуніверситету Віталій Івах з бронзовою нагородою серед професіоналів, які бігли напівмарафон, година 13:34. А Ольга Балабанова показала четвертий результат серед професіоналів жінок – година 28:31. Матчі восьмого туру першості України серед команд першої ліги відбулися минулого вікенду. Для представників Сумщини вони були виїзними. І якщо мінський рятувальник в Одесі обмінявся 6 голами за підцентром К. Таїрова, то сумський фудцентр «Сумдеу» привіз Івано-Франківська перемогу над дублерами «Урагана» з рахунком 4-2. З 17 очками підопічні Сергія Песоцького на другому місці в турнірній таблиці, на 2 очки відстаючи від іншого івано-франківського клубу «Візив Торми», яка зіграла на матч більше сумчан. Рятувальник – 5-й з 11 очками. Напередодні Нового року фудцентр «Сумдеу» прийматиме згаданих мною одеситів, а суперником романчан буде броварський «Атлетик», сусід рятувальника згори в турнірній таблиці. Минулих вихідних відбулися матчі другого туру першості України з футзалу серед команд другої ліги, участь у яких взяли 3 представники Асоціації футзалу Сумщини. Технологія завдяки голу Максима Чиглова, який за 5 секунд до сирени замкнув фланговий простріл Євгена Петракова, вирвала перемогу у Суми Хімпрома СДПУ 3-2. А у матчі лідерів групи сумський Лекс ВСК «Сумбуд» на виїзді з рахунком 2-4 був битий харківським клубом «Символ», у якого тепер 6 турнірних очок. Зрозуміло, що матчі шостого туру в зимовому чемпіонаті АФС команди Суперліги не грали, оскільки 3 з 6 були задіяні у поєдинках другої ліги національної першості. А от у вищій і першій лігах Асоціації футзалу Сумщини відбулися зустрічі чергових турів зимового чемпіонату, і результати, скажу вам, вельми цікаві. Відзначу нищівну принизливу поразку «Інтернешнл» у матчі сьомого туру вищої ліги від Снішківського «Гранума», торсида якого стала свідком яскравого видовища 15-1 на користь своїх улюбленців. А от у іншому центральному матчі суботи жереб звів на паркеті спортивного комплексу Інституту фізкультури педуніверситету віце-лідера «Динамо» і «Сагаситас», який з огляду на порожню лаву запасних силовиків на початку матчу і не вельми вражаючого на вигляд кіпера у рамці динамівських воріт, мав шанс забити стільки, скільки заманеться. На заваді здійснення цього теоретичного задуму став Роман Тетявкін, напрочуд швидкий гол якого на 3-й хвилині поклав початок наступного розвитку подій на майданчику. Якщо коротко про перший тайм, то це 25 хвилин надзвичайного невезіння автора першого голу. У 5 епізодах Тетявкін мав ледь не 150% шанси на збільшення переваги своєї команди, але примхлива фортуна того дня явно стримувала силовиків. На 23-й хвилині гравці «Сагаситас», гальмуючи атаку «Динамо», наразилися на 6-й пробивний фол, але Артем Радіонов не зміг збільшити переваги своєї команди. Принаймні у цьому ігровому епізоді, а на 25-й оформив таки суперникам другий гол у роздягальню. Тайм другий не поліпшив настрою гравцям «Сагаситас». «Динамо» організувала 3 голи і усі вони були оформлені за схожим сценарієм. Атака на ворота силовиків, перехоплення м'яча захисником чи кіпером, стрімкий пас вперед і далі індивідуальна майстерність гравця на вістрі атаки, яка призводила до взяття воріт. Так сталося на 36-й, коли дубль оформив Роман Тетявкін. Повторилося це на 39-й, коли Артем Радіонов довів рахунок до 4-0 на користь «Динамо». А на 48-й Тетявкіну здалося замало того, що він вже встиг у цьому матчі, і він третій раз змусив «Сагасіта» починати з центру. 5-0. П'ята перемога «Динамо» і друга поразка їхніх суперників.
Деякі команди вищої ліги вже досягли турнірного екватора, інші до нього наближаються, як, скажімо, сервіс «Люкс», який має матч у запасі порівняно з трьома найближчими переслідувачами. Напередодні Нового року, 29 грудня, перевізники зіграють пропущений матч сьомого туру з одноосібним аутсайдером «Грифоном» і, схоже на те, матимуть триочкову перевагу перед «Динамо», суперником якого у наступному восьмому турі буде «Сумиобленерго», який ще не вигравав жодного матчу зимового сезону. Центральним матчем сьомого туру у першій лізі була зустріч одноосібного лідера «Спартака» зі студентами мединституту «СумДУ», командою, яка посідала четвертий рядок турнірної таблиці і яка здатна на сюрпризи і не завжди приємні для її суперників. Вони почалися вже на восьмій хвилині, коли Дереа відмінно виконав стандарт, почавши відлік м'ячам, забитим у ворота «Спартака». Останній не квапився з відповіддю і вже на 10-й хвилині, завдяки зусиллям Андрія Неліна, шанси на успіх рівні – 1-1. Порушення правил у штрафному майданчику проти спартаківців призвело до відповідних санкцій, і гол Сергія Чугая на 15-й хвилині вивів лідера турнірної таблиці в лідери матчу. До перерви команди встигли обмінятися голами. Забили Максим Прядка за «Мединс» і Богдан Суходуб за «Спартак». Ледь почався другий тайм, як Сергій Чугай відзначився з гри, ставши тим, кому товариші по спартаківській команді у швидкій контратаці довірили заключний удар – 4-2. Аж от з оформленням свого дубля поквапився Дереа. Його гол на завершення виконання стандарту на 29-й хвилині загострив інтригу у матчі. Невже? Ні. «Спартак, ріднесенький, ми з тобою» лунало з трибун, де розмістився спартаківський фан-гурт. І два наступні голи поховали усі сподівання медиків, принаймні на очко, за нічийний результат. Автором першого став універсал «Мединсу» Максим Прядка, якому вдалося оформити дубль. Шкода, що другий м'яч він забив у власні ворота, збільшивши тим самим перевагу «Спартака». А от з наступним голом до протоколу матчу потрапив спартаківець Богдан Суходуб. Це взяття воріт підпадає під категорію немиттям та катанням, тож він і вкотив м'яча у ворота «Мединсу» на 49-й хвилині, поставивши тим самим крапку у цьому матчі – 6-3 на користь лідера турнірної таблиці першої ліги АФС. У інших зустрічах сьомого туру «Тріумф» підтвердив таки свою назву результативною перемогою над «Бонвояж» 7-2. Ті ж 7 м'ячів забив автомобіліст у ворота Недригалівського «Олімпіка», пропустивши 4. «Форза» у боротьбі здолала Ярославну 4-3, «Оріон» засмутив «Арсенала» 5-2, при цьому двоє гравців останнього, Кошман і Мальований, були вилучені з майданчика. Гадаю, знову будуть санкції КДК АФС. Що ж до восьмого туру, матчі якого відбулися у вівторок, то «Спартак» переграв «Бонвояж» 5-3, «Автомобіліст» загальмував у матчі з «Тріумфом» 1-1, «Арсенал» був нівельований «Форза» 0-16, а «Ярославна», виграючи у «Агросвіту» 4-3, поступилася у підсумку 5-7. Матч «Оріон-Олімпік» не відбувся, оскільки складні погодні умови не дозволили «Оріону» прибути на зустріч. Поразок у першій лізі не зазнали лише дві команди, відстань між якими після гальмування автомобіліста «Тріумфом» зросла до 5 очок, причому «Лебединці» мають матч у запасі. «Спартак» у 9-му турі буде вільним від ігор, а його найближчий переслідувач зустрічатиметься з «Бонвояж», а відтак має шанс скоротити різницю в турнірному активі до 2 очок. Найцікавіший матч 9-го туру, спитаєте ви? Як на мене, то «Ярославна-Мединс», адже ці команди мають найменшу суму місць, які вони посідають в турнірній таблиці. Чотири команди – «Скіф», «Кадети», «Випускники» і «Ветерани» 20 грудня розіграли нагороди різдвяного турніру з футболу, присвяченого пам'яті Володимира Танькова. За підсумками колового турніру, жодна з команд не уникнула турнірних втрат. «Випускники» і «Скіф» обмінялися двома голами, останні розгромили «Кадетів» 6-1 і поступилися «Ветеранам» 0-2. А «Випускники» перемогли і «Кадетів» 4-3, і «Ветеранів» 2-1, ставши переможцями з 7 турнірними очками. На очко менше у «Ветеранів» «Скіф» завершив турнір з 4 очками на 3-му місці. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець грудня 2018 року. Я нагадаю, що це є також усі попередні випуски програми «Спорт.ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Ви можете подивитись також і на нашому сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Зустрінемося вже у новому 2019 році. Бувайте!